зовсім скоро ви вже будете святкувати річницю весілля. Всі очікували, що Валерія одразу після весілля завагітніє, чи, можливо, навіть при надії вже виходила заміж. Ну, это был один из первых вопросов, когда нам на свадьбе задавали, какая причина такого быстрого, да, замужества, женитьбы, да, но причина любовь, да, а все остальное будет обязательно. Але поки що ти не вагітна. Господи, да пока нет, ну вот так, да, ждем. Це літо у вас було насиченим, тому що ви відсвяткували 35-річчя Валерії гучно, а ще й вирішили вдруге побратися, ви обвінчалися. Ви вирішили зробити ще одне свято для себе і не об'єднувати вінчання з церемонією. Ну, это, знаете, наши особые православные традиции, и к этому надо подойти, когда, знаете, особое состояние души, поскольку союз благословляється вже на небесах. На вашому дні народження, на вашому ювілеї був присутній син Валерія, і у вас дуже ніжні стосунки. А колишня дружина, мама дітей не ревнує до Валерії? Абсолютно ні. Знаєте, ми люди, які і сьогодні підтримуємо достатньо теплые и близкие отношения. Когда дети видят, что их отец очень счастлив, я думаю, что никаких вопросов не остается. Я просто сразу детям предложила, говорю, так, дорогие, я смогу быть вам другом. Хотите, буду другом. Мама, папа у вас есть. Любите их, они любят вас. А меня нужно уважать.